Дорогі присутні, мені дуже чесно приємно. Ми сьогодні познайомилися з паном Олександром, Олександром Володимировичем, нашим смілянином. Як виявилось, ви брали всі участь у визволенні міста Ірпінь. Це нам двічі приємно. По-перше, що сміляни. По-друге, я узнав ту історію, яким чином ви туди потрапили. І мені вдвічі приємніше, тому що це наше місто-побратим. Місто Ірпінь – це побратим нашого міста Сміли. Ми неодноразово з ними зв'язувалися, неодноразово там допомагали гуманітарними вантажами. А коли сьогодні я узнав, що ви, добровольці, захищали місто Ірпінь, мені це дуже приємно, тому ми з паном Олександром вирішили, що ми не можемо не виконати почесну місію. А саме, хотілося б перш за все подякувати вам за те, що ви виявили таку свідомість, таку націоналістичність, як би то не казав там враг, да? Ми всі є націоналісти, ми всі є українці, ми любимо нашу землю. Я щиро вдячний, що ви стояли на обороні нашої української землі за суверенність, незалежність нашої України. Тому ми вирішили сьогодні подякувати вам, хоч там скромно. Ми з паном Олександром далі будемо працювати, я думаю, в тих напрямках, в яких ми домовились. Але повторюся, що мені приємно, що наші сміляни брали участь у визволенні міста Ірпіня. Ви всі її герої, тому дозвольте від нашої команди щиро подякувати вам. І подяками виконавчого комітету дозвольте нагородити за мужність, самовідданість, відвагу, силу духу та патріотизм, проявлені під час визволення Ірпінь. Щира вдячність, щира подяка, все буде Україна. Я сьогодні знаю, що ви одружилися, да? Тому з подвійним вас святом, я вас вітаю. Да. Вам, українському народу. Вам невеличкий презент, а невесті квіти. Вітаю вас. Дякую вам всім. І також невеличкі презенти з нашою смілянською символікою, щоб ви завжди пам'ятали, що ви є. Хоч місто-герой вже в нас сьогодні Ірпінь, але ми вважаємо, що місто Сміла – це також герой, маючи таких бійців, воїнів і служителів українського народу. Тому щиро вам подяка. Да. Служи народу України. Дозвольте вашому бригаді подякувати, перш за все, ну, привітати. Ми вам щиро вдячні. Служу народу України. Дякую. Ми вам щиро вдячні. Дякую. Дуже приємно. Я горжусь своїми бойцями. Благодаря їм я отримав медаль від Маркушина, від мера Ірпеня, за те, що вони робили, ми робили все разом. За те, що 120 чоловік обороняли Ірпень. Всього 120 чоловік, щоб ви знали. Зараз з'явиться дуже багато людей, які його якоби обороняли, але вони стояли до кінця. І враг не пройшов. Похоронили 26 бойових побратимів. 26. Последнего похоронили 4 дня назад. Поэтому слава Украине. Герои не умирают.